Тимчасово не будуть прийматися лише нові заяви від визначеної в новому законі категорії громадян, громадян призовного віку, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишився до набуття ним чинності. Ми прагнемо уберегти громадян від ситуації, коли замовлена послуга не зможе бути зрештою надана. Ну це ж турбота про людей. А якщо турбота ми скасуємо зараз закон, він не набуде чинності, що але далі? Зараз те, що кажуть, вони будуть? Як будуть нас доганяти тут? Що зараз кажуть наші громадяни, наприклад, да, у центрах надання послуг у Варшаві, що вони навіть не можуть забрати документи, які вже були проплачені. Ну, така історія. Але відповідь хороша, відповідь дбайлива. Да? Ми бачимо, все ж таки переживає за громадян, що вони не заплатили гроші, а потім послуга не зможе бути видана після набуття чинності певного законопроекту. Ну і все, тому не витрачайте гроші, приходьте пізніше, але вже з квиточком. Да, від ТЦК. Георгій. Ну це так собі, якщо вже людина замовила вже послугу за цією нормою, то напевно вона має бути надана вже, закон зворотної дії немає. Мене просто завжди вражає, знаєте, як ми живемо в такій фальші, ми говоримо іноді з громадянами, там, не знаю, офіційно, такими напівправдами, або там брехнею, яку ми там під правду якось маскуємо. Та? Тобто, насправді ж, треба говорити прямо, ці всі зміни, які були до законодавства та мобілізаційно внесені там, да, цим резонансним законопроектом 10449 і це решта. Це все для примусу. Насправді це все для примусу. І треба говорити правду. Ми, як держава, сказали громадянам, ми вас змусимо робити те, що ми хочемо від вас. Там, хочете ви, не хочете, можете, не можете. Ми живемо зараз за правилом совковим військовим, так, як там кажуть. Вони навіть завжди цитують чомусь російську. Вони кажуть, не вмієш, научим, не хочеш, заставим. Так? Але друга частина для них це святе. Не хочеш, заставим. І це от у нас зараз переважає у нас і владних коридорах, кабінетах, парламент, навіть, тому що у нас навіть коли цей законопроект приймався, там да, прийшли ж там шановні керівники бригад, да, комбриги, там і керівництво військове, для того, щоб якось там не дай Боже, щоб хтось не подумав не приймати цей законопроект. Але ми ж маємо бути дорослими і розуміти, що через примус нічого не вирішується. Якщо ми говоримо про мобілізацію, мобілізаційне законодавство існувало, і воно дозволяло, в принципі, в 2022 році нічого не заважало бути там чергам біля військкоматів, тому що люди пішли в пориві захищати вітчизну. І це ключове. Ці люди найбільш цінніші для армії, для країни в той період, коли треба було захищатися. Якщо ми думаємо, що ми якимось чином змусимо когось захистити вітчизну, це, м'яко кажучи, штанга, помилка, це просто нонсенс, це просто шкідництво, тому що цими діями, які ми щодо, до речі, наших громадян, які за кордоном, в тому числі, ви згадували Польщу, так сталося днями там якраз через одного юриста, одного з фондів, там я сконтактував, він там задав мені, записав і озвучив там купу запитань від наших громадян, які змушені тимчасово жити в Польщі. І серед тих запитань, вчора якраз відповідав на них там, та, і декілька людей запитували, ну, ви, ну, грубо кажучи, ви хочете, щоб ми не поверталися в країну, так? Хтось пряміший, хтось, да, але вони це бачать, тобто, для чого ми це робимо? Хіба не зрозуміло, що нам треба мобілізуватися для того, щоб ми були сильніші комплексно? Нам ж справа ж оборони країни, це не лише, щоб взяти когось за шкірку, загнати в армію, тому що це не, він не буде воїном, розумієте? І тому мені так прикро. А коли я читав, до речі, пост Дмитра Івановича Кулеби, так, з повагою, не знаю, там, він фахівець, там, його, про нього дуже добре відгукується, як про дипломата, але в мене такі емоції були, я там навіть так, трішечки видихнув, та, і пост зробив теж там в Фейсбуці. Якби я матюкався, я би інакше йому сказав. Ти розказуєш, там, війна в країні, так візьми, падлюка, автомат, або в його випадку лопату, і йди туди на передову і захищай вітчизну. Не розказуй, що всі інші мають захищати вітчизну, і ми тобі то не дамо, це не дамо, тут заженемо, тут змусимо, тому що він каже, що в країні війна. А ти йди на передову і розказуй звідти, що от я тут, йдемте зі мною, будемо захищати вітчизну. Розумієте? Це цинізм просто зашкалює, розумієте? А я вже мовчу про те, там, не знаю, де там деякі особливі чиїсь там родичі і так далі, там по закордонам, і ще й там якісь відео
розміщують, де вони там, м'яко кажучи, жирують, так? Це просто аморально. Я просто говорю прагматично. Давайте робити все для того, щоб ми мобілізували якомога більше людей, тих, які реально спроможні захищати вітчизну, а інших залучити треба до справи оборони через участь в економіці. Мені навіть зараз, коли я йшов до вас на ефір, мені пише людина, яка займається міжнародними цим перевезенням, там, водій, та? Він каже, слухайте, каже, у нас водії вже не хочуть за ворота виїжджати, ви розумієте, що ви робите? Каже, ви заблокуєте за всі перевезення взагалі. А мені ще раніше говорили люди, які з агросектору, каже, там, ну, керівник агрофірми, каже, до нас не приїжджають вже за продукцію, тому що просто бояться водії виїжджати, тому що хапають ТЦКшників. Ну скажіть, будь ласка, ми що, всіх тримаємо на ідіотів? Ми не розуміємо, що якщо людину просто силою взяв і закинув в армію, він не буде захищати вітчизну, він лише буде заважати. Я вже не хочу говорити про ту статистику СЗЧ там і так далі від казників, тому що це дуже негативно, але цього можна уникнути. Ці всі люди, якими займаються купу часу, витрачаючи там всякі офіцери і інші там, да, в військових підрозділах з медчастина, який тому що вони там симулюють і так далі. Ці всі люди могли працювати на економіку і робити додатковий продукт для того, щоб і більше платити тим, які, вибачте, в окопах сидять. А замість цього ми хочемо всіх загнати туди, а потім займаємося половиною з них там і всі мають роботу. ДБР там і всі решта. Я не розумію, чого ми це робимо. Я вдячна вам за емоції. Завжди кажу, що емоції – це добре, тому що це означає, що вам не байдуже.